Сьогодні середа, 3 серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та «Ніс-ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Під обстріли з боку армійців РФ потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Прильоти зафіксовані у Шевченківській, Первомайській, Рацадівській, Галицинівській та Березнегуватській громадах. Зафіксоване руйнування житлових будинків, також горіли поля. Внаслідок дій ворога поранення отримала дитина. Загалом, станом на ранок, в миколаївських лікарнях перебуває 318 цивільних, які постраждали від атак росіян на область. Миколаїв під прицілом. Сьогодні російські війська вкотре обстріляли місто. Внаслідок ударів зруйновано супермаркет, пошкоджено багатоповерхові житлові будинки, аптеку, магазин та гаражний кооператив. Збитки величезні. Дивом, постраждалих внаслідок нічної ракетної атаки немає. Подробиці розповість кореспондентка телеканалу «Ніс-ТВ» Наталя Приходько. Далі. Це спальний мікрорайон Миколаєва. Сьогодні на світанку його обстріляли війська РФ. Лише на одній локації три прильоти С-300 з різницею у відстані декілька метрів. Ми живемо на дачі і ми все це бачили з вікна. Перший був вибух, потім тільки дим пішов. А потім така вспишка велика, що її просто не сказати. І ми поняли, що тут по домам, ми бачимо, що тут воно, це біля нас. Пані Олеся прибирає наслідки нічної ракетної атаки. Постраждала її з чоловіком квартира, що розташована на 14-му поверсі. Дві лоджії, а також вікно у спальні та дитячій, повністю зруйновані. Все вирвало з м'ясом повністю. Вікно і плюс у нас трошки осколки посікли. Ми вже поприбирали тут сплошний асфальт, був сплошні осколки. Там є у нас трошки добре, що одна хата не загорілася. А так, дуже погано. Власник пошкодженої квартири Василь Будівельник за освітою. Побачивши руйнування, чоловік розуміє, скільки матеріалу та коштів треба сюди вкласти, аби повністю відновити помешкання. Це ми на замірі стіклопакетів. Місце стіклопакетів, зараз піду, получу, може, гуманітарку яку здадуть. Все, давайте не будемо нервуватися. Скільки у вас ви порахували вікон? Сі. Раз, два, три, чотири. Угу. Там вже дітська. Квартира Дениса постраждала не менше. Вибухова хвиля була настільки потужною, що зірвала дверцята з холодильника, а також розбила міжкімнатні двері навпіл. Це тут колись спав мій син. Ми зараз на дачі живемо. Це його школьна парта. Це привіт. Вибачте. Дві лоджії відновленню не підлягають. Сам чоловік у розпачі від побаченого. Це я ще не прибирав. Що йому сказати? Була хата, нема. Ми, слава Богу, на дачі. Але, ну, розумієте, колись хотілося повернутися. Куди повертатися, я не знаю. 14-поверховий будинок зазнав пошкоджень чи не найбільше. Усі квартири, що виходять у бік епіцентру вибуху, зруйновані. І таких майже сотня. Ну, ми зайшли одразу в тамбур, двір повністю винесла, у неї вона відкрита була, і, ну, її покоробила. А тут повністю все розрушено, ні стекол, нічого не було. Ми з сусідкою зв'язалися, вона, вроді би, як все ценне вивезла, сказала нічого не забирати з квартири. На перших поверхах крамнички та аптека зруйновані, а від супермаркету, який розташований у 10 метрах від висотки, залишилось лише каміння та металеві конструкції. За фактом ранкового обстрілу Миколаєва, військами РФ поліція відкрила кримінальне провадження. Сьогодні вночі російські терористи вчергове обстріляли місто Миколаїв. Знову застосовували як касетні боєприпаси типу «Смерч», так і системи протиповітряної оборони ракети С-300, також були застосовані смерчі інших модифікацій. Це було кілька серій обстрілів, тобто в різний час доби, ввечері, вночі, зранку, застосування відповідно різних боєприпасів. Також вранці вибухи пролунали у селі Галицинове Галицинівської громади. На місцях влучань працювали поліцейські та рятувальні служби. Інформація щодо пошкоджень та постраждалих уточнюється. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, «Ніс-ТВ», для Є новин.
Відсьогодні миколаївці можуть набирати очищену воду на базі «Миколаївоблтеплоенерго» за ще двома адресами – на вулиці Курортній 11А та Генерала Карпенка 20. Отримати воду можна щодня з 6:30 ранку до 20:30 вечора. Зверніть увагу, під час повітряної тривоги точки працювати не будуть. Від початку повномасштабної війни Росії проти України та окупації Херсонщини Миколаїв став осередком партизанського руху на півдні України. Про це йдеться у матеріалі BBC під назвою «Resisting Russia – Ukrainians' Shadow Army». Мої колеги зібрали найцікавіше з відео. Поки українські військові посилюють удари по території тимчасово окупованої Херсонщини, натякаючи на початок контрнаступу на півдні, поруч працює ще одна потужна сила – це підпільна армія України, мережа агентів та інформаторів, які діють у тилу ворога. Зараз Миколаїв є найбільшим містом на підконтрольній території України, яке стало осередком руху опору Південного фронту, відзначає співрозмовник BBC під вигаданим ім'ям Саша. Рух опору – це не одна група, це масштабний тотальний спротив. Наша команда інформаторів відіграє більш активну роль. Вони відстежують переміщення російських військ у Херсоні. Скажімо, вчора надійшла нова ціль. Ми відправили її Збройним силам. І через день-два тієї цілі більше немає. Ось так і живемо. У Миколаєві можна побачити чимало білбордів із зображенням безликої фігури в капюшоні і текст – «Партизани бачать все». Такий меседж покликаний змусити нервувати російських окупантів, які засіли на території Херсонщини, а ще тримати в постійній напрузі місцевих коригувальників вогню, які працюють на ворога. Ще одна мета – підтримати людей, які нині живуть в окупації. Журналісти BBC зазначають, незадовго до ворожого вторгнення українська влада посилила свої сили спеціального призначення для створення та управління рухом опору. Навіть опублікувала буклет про те, як бути партизаном. У ньому йдуться інструкції підривних дій, наприклад, різання шин, підсипання цукру в баки з паливом чи відмова виконувати накази на роботі. Будьте мовчазними. Так звучить одна із порад. Одне відео надіслав чоловік, який, проїжджаючи повз військову базу, зняв російську техніку. Інший ролик – із камери відеоспостереження. На ньому зафіксовано, як проїжджають російські вантажівки, позначені гігантськими літерами Z. Наші агенти на окупованій території – це українці, які не втратили надії на перемогу і хочуть звільнення нашої країни. Разом з Сашою працює команда, яка запускає над Херсоном безпілотники, що знаходять цілі для військових. Тут особливо важливу роль відіграють цивільні люди, які займаються волонтерством у Миколаєві та інших містах України, збираючи кошти для купівлі розвідувальних дронів. Керує ними Сергій. До війни він вирощував декоративні рослини. Однак після того, як побачив тіла розстріляних мирних жителів у Бучі під час російської окупації, вирішив приєднатися до боротьби за звільнення півдня України. Я бачив цих людей, які лежать, вбитих простих цивільних людей. Після цього я не міг просто сидіти вдома. Я не міг ні про що думати і займатися чимось іншим, поки триває війна. Чоловік зізнається, заняття, яке він обрав, надзвичайно небезпечне. Щоразу, коли він і троє його помічників виходять на завдання, їх обстрілюють рашисти. Та, на щастя, поки ніхто не загинув. Рідко, коли вони не обстрілюють і вдається без жодних перепон виконати завдання. Я усвідомлюю, що це справа випадку, але принаймні, якщо щось трапиться зі мною, я знатиму, що це було не дарма. Мета діяльності партизан – зробити все можливе, аби контроль росіян над Херсоном не став постійним. Вони прагнуть не допустити референдуму, який окупанти, ймовірно, планують провести у вересні. Нещодавно Росія вже запровадила у регіоні власну валюту, мережі мобільного зв'язку та активно накачує окуповані території пропагандою зі своїх федеральних телеканалів. Звісно, людей намагаються залякати фізично і психологічно. Однак я вважаю, що багато хто з тих, хто залишився у Херсоні, готові воювати. Як зазначає авторка матеріалу BBC Сара Рейнсфорд, люди, які виїхали з окупованої території і погодилися поспілкуватися з нею, кажуть, що підтримка окупаційної влади мінімальна, а кількість обшуків, затримань і насилля в останні місяці скоротилася. Початок контрнаступу на Херсон здається близьким, пише видання. А коли українська армія почне наступати, тамтешні мешканці будуть готові допомагати, запевняють учасники руху опору у Миколаєві. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март», за матеріалами BBC для Є новин. Війна в Україні впливає на всі сфери життя, зокрема на економіку та ціни. Тиждень тому Національний банк вирішив підвищити офіційний курс на 25%. В установі кажуть, це не дорівнює рівнозначному зростанню вартості товарів та послуг. Однак інфляції та здорожчання уникнути не вдається. Як на підняття цін реагують жителі Миколаєва, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
Через війну на ринках, в супермаркетах та магазинах різко зростають ціни на продукти харчування та побутову хімію. Дорожче і пальне, а курс долара офіційно сягнув 36 гривень. Чи відчувають на собі зміни в економіці миколаївці і на чому доводиться заощаджувати? Йдемо питати. О, ціни добре виросли, я вам скажу. По порівнянню з довоєнними, ну, некоторі виросли раз 5, скажімо так. Це по максимуму десь. В среднем где-то в 2-3 раза выросли цены. А так, есть места, где они остались на довоенном уровне. В АТБ возьмем, там у них овсянка по 10 рублей. Гречка. Гречка. Мабуть, все здорожчало. І приходиться на цьому економити. Ціни вже не впадуть. Мабуть, ніколи не впадуть. Знаючи нашу економіку. От, і це триватиме постійно. На этом фоне пенсионерам, у которых осталась та же самая пенсия, знаете, ребята, это где-то немножечко неправильно. Потому что цены выросли, а пенсия осталась та же. Мы без работы остались. Ну, всем экономим, вот и все. Крупы сдорожчали, бытовая химия. Ну, то есть это все, что, ну, то, что, чем мы пользуемся чаще всего, то и подорожало, ну, как правило. Мы привыкли, что старики экономить. Вот, так что как экономила, так экономлю. Я и раньше экономила. Мясо я почти не покупаю. Покупаю свиные ножки и варю себе холодец. Ну, трохи відчули. Чому? Які саме це продукти? Ну, навіть овочі трохи подорожчали, ніж були, наприклад, минулого року. Поменше ставлю покупати те, що вроде би і потрібно, а стоїть дорого. Та же морковка 50 гривень, та же, те же помідори, які раніше, ну, сезон, треба брати. Значит, уже начинаешь экономить, уже начинаешь меньше брать. Более подешевле мы питаемся, так как непонятно, как будет зима, она спросит, потому готовимся к зиме. Отож, фактично усім, з ким ми поспілкувалися на вулицях міста, доводиться економити і шукати замінники дорогих товарів. Дехто вважає, що ціни вже не впадуть, а хтось навпаки таки вірить у краще. Як буде насправді, покаже час. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є Новин. На цьому поки все. Ви дивилися Є Новини. Єдині новини від 4 провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе. Вірте в перемогу України. До зустрічі.